Про ціни та інфляцію далі поговоримо із Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Василю. Вітаю вас. Війна в Україні спричинила тотальне подорожчання. Харчі, паливо лише за останній місяць зросли в ціні на 10%, а інфляція в річному вимірі прискорилася до майже 16,5%. Чи є якісь важелі, скажіть, будь ласка, щоб спинити зростання цін під час війни? Інфляція, треба бути відвертим, вона в усьому світі є великою і б'є історичний максимум. Там ви перед цим говорили про США, так там 40-річної давності от б'ють такі рекорди. Вчора читав, до речі, дослідження Сполучених Штатів Америки, там якраз інфляція почала уповільнюватися. Тобто це перший місяць, квітень, бо інформація була за квітень просто, коли вона уповільнилася. Тобто я думаю, що стосується України, то в нас є ж перший фактор, який сьогодні дуже сильно впливає це на інфляцію, це війна. Тобто зрозуміло, що чим швидше закінчиться війна, тим ми можемо точніше спрогнозувати, якою буде інфляція і тренд цієї інфляції. Національний банк зазвичай прогнозує інфляцію до війни, я маю до військовий період, просто тобто в нас інфляційна ціль це 5%, і зрозуміло, що до цієї цілі Національний банк завжди там намагається йти. Зрозуміло, що сьогодні, ви сказали, там 16 це в квітні, а цілому по року, тобто є також прогноз Національного банку, який говорить, що десь буде приблизно 20%. Вона, да, це велика. У нашого ворога також, до речі, є прогноз, у них там їхній центральний банк 22% прогнозує, тобто вона є великою. Тобто ключовими причинами іншими, які впливають на інфляцію, є, наприклад, там дорожчання цін на енергоносії у світі. Тобто чим швидше зміниться тренд, тим краще. Дорожчання, до речі, цін на продовольство. У зв'язку з війною, тобто я читав там дослідження, ціни зросли у світові ціни, тобто десь там більше ніж на 30%. Розуміло, що також впливає це, що наслідки COVID-19, порушення логістичних цепочок, тобто те, що впливало. Тобто сьогодні, читаю, наприклад, там зупинилися заводи Mercedes там в Німеччині чи в інших країнах, тобто є проблеми. Тому зрозуміло, що це все впливає на інфляцію. Політики центральних банків, коли ми боролися з COVID-19, тобто значне пом'якшення, коли вливалися мільярди доларів в економіку, це теж наслідок цього всього. Єдине, що хотів би сказати, що в нас інфляція носить не монетарний чинник, тобто вона не пов'язана з грошима. Ну, що таке монетарний чи не монетарний чинник? Тобто монетарний – це коли центральний банк друкує гроші. От Національний банк України не друкував гроші для фінансування, мовно, там, бюджету, чому інфляція велика. Тобто вона пов'язана з іншими причинами, про які я перед цим говорив. Тому зрозуміло, що вона є, можна сказати, великою, але разом з тим ми надіємося, що війна закінчиться, і ми почнемо йти до тієї цілі, це 5%, та ціль, яку встановила Рада Національного банку, та Рада Національного банку. Скажіть, а крім того, крім сподівань, що завершиться війна, чи є ще якісь механізми якось пом'якшити це зростання інфляції? Ну, дивіться, наприклад, зафіксовані ціни, там, це перший фактор, тобто набагато продуктів. Другий фактор – це те, що в нас є цілий ряд обмежень на валютному ринку, і сьогодні, ми знаємо, що курс там долара 29-25, тобто багато інших обмежень є, тобто є там критичний імпорт, тобто багато продуктів, які в повній мірі, тобто ми не можемо закуповувати. Тому зрозуміло, що це чим більше обмежень, тим воно стримує зростання інфляції. Зрозуміло, що чим більше ми будемо, наприклад, наповнювати ринок тими ж самими там продуктами, паливом, тобто чим більше буде продуктів інших, тобто тим кращою буде, тим менше буде ціна на ринку, тобто воно буде плюс. Зрозуміло, це зовний фактор. Треба ж говорити, що ще також важливий фактор, що весною там ціни на деякий ряд продуктів зростають. Наприклад, ті ж самі яйця, я читав дослідження, мінус 30%, те, що було, що там на початку січня, наприклад. Тому ціни будуть коливатися, сезонний фактор. Дуже багато буде залежати, знову ж таки, який буде врожай в Україні, але фактор війни дуже сильно вплинув на те, як ми завершуємо сівну, яка кількість полів засіється. Знову ж таки, ви перед цим говорили просто, яка кількість добрив буде внесено, тому що це все впливає. Якщо говорити, наприклад, по минулому року, то в минулому році, наприклад, Україна отримала там історичний врожай, порівняно з передніми роками, зрозуміло, що це позитивно впливало на надходження експорту, на наш експорт, це коли ми експортуємо, і на надходження валюти в нашу державу, тому що гривня тоді гарно себе почуває, коли багато доларів знаходить в Україні. Тому дуже багато факторів на ці всі речі впливає.
Тобто, здебільшого, я так зрозумів, ви стримуєте інфляцію обмежувальними заходами, гривню друкувати ви не плануєте? Дивіться, гривні друкувати ми не плануємо з одного боку, але разом з тим, просто давайте тоді знову ж таки говорити і про той фактор, що сьогодні йде війна, і тримати фінансову оборону для нашої держави є надзвичайно важливим, просто не менш важливо, ніж тримати оборону там на першому фронті нашими військовими просто. Зрозуміло, що питання бюджету, надходження до бюджету, воно є критично важливе. Міністр фінансів України заявляв про те, що десь приблизно в місяць у нас є дефіцит там плюс-мінус 5 мільярдів доларів. Нам треба надходити цих десь кошти. І для цього Міністерство фінансів випускає військові облігації. І частково ці військові облігації викупує в тому числі і Національний банк України. Національний банк України за оці там дні війни викупив військових облігацій на 100 мільярдів гривень. Чи вплине це на інфляцію і стопу? Тобто, Національний банк зараз проводить ці дослідження. Але в основному є ще інший монетарний інструмент, це так звані депозитні сертифікати, через які Національний банк кошти, надлишкова готівка, яка є на ринку, він абсорбує. Тому сьогодні таких от депозитних сертифікатів Національний банк випустив на суму там близько 180 мільярдів гривень. Тому можна сказати, що ті кошти, які через Національний банк випустив, купив облігації, тобто вони абсорбовані через депозитні сертифікати. Але це окреме питання, тобто я знову читав дискусію там міністра фінансів про те, що нам потрібні гроші в економіку. Це правильне рішення, тобто, тому що сьогодні потрібно, щоб і банки більш активніше купували військові облігації, тому що вони не активні в цьому напрямку. Плюс зрозуміло, що нам потрібні ще такий важливий фактор, коли нас банк, до речі, коли викуповує військові облігації, він каже, що ми розуміємо, що це необхідно для держави, тобто фінансова оборона є важливо, але нам потрібно, ми говоримо, шукати інші джерела для фінансування дефіциту державного бюджету. І сьогодні дійсно ведеться величезна робота там і президентом, головою уряду, Мінфіном, Національного банку щодо залучення значних фінансів за кордону. Тобто, зрозуміло, що вони швидко не вирішуються ці питання, але вже, наприклад, якщо ми за дні війни, тобто ми отримали чистих фінансів, тобто я не говорю там військову допомогу чи там якась інша допомога, тобто це близько 5 мільярдів доларів, і мова йде про те, що ці суми коштів будуть постійно зростати, щоб оці мінус 5 мільярдів дефіциту, вони, скажімо так, фінансувалися за рахунок зовнішньої допомоги. Тобто другий напрямок – це наша економічна оборона, тобто ми говоримо про те, що нам потрібно збільшувати, щоб бізнес працював, просто збільшувати експорт, ворожа блокує наші порти, це надає можливість нам повноцінно здійснювати, наприклад, там експорту продукції. Про це я хотів окремо поговорити. Нещодавно, до речі, ЄБРР погіршив оцінку падіння економіки України до 30%. І кажуть, що ключова саме проблема – це блокування експорту морем. Як, по-вашому, чи можна якось виправити цю ситуацію? І чи здатні взагалі нові якісь логістичні шляхи доставки того ж зерна, про яке ми з вами говорили, виправити ситуацію повністю? Ведеться велика робота в цьому питанні через морські порти, через інші напрямки, через країни-сусіди. Тобто це, мабуть, єдиний напрямок, де можна дійсно сьогодні здійснювати український експорт на даному етапі. Тобто, зрозуміло, що другий напрямок – це розблокування українських портів. Також йдуться дискусії, яким чином, як швидко це можна зробити. Але от якраз через перший блок, тобто через залізницю до морських портів інших країн, щоб експортувати продукцію українського експорту. Тобто, зрозуміло, що тут є також дуже-дуже багато питань, тому що дорожча логістика перша. Друге питання – це чи сьогодні нас достатньо тих же самих вагонів для того, щоб забезпечити в повній мірі перевезення українського експорту просто. Але ми, це ж питання не сьогоднішнього, тобто ми воюємо там більше 2 місяців просто. Зрозуміло, що воно, це питання виникло тоді ще, тобто воно не швидко вирішується, але вирішується просто. І я надіюся, що все-таки ми зможемо цей канал, скажімо так, відкрити, тому що він важливий не лише для України з точки зору там економіки, фінансів, експорту просто і так далі. Це питання є стратегічно важливе і ще в світовому масштабі, тому що дуже багато країн сьогодні споживають українську продукцію, українського АПК. Ну так, ми про це говорили, і у нас був сюжет на цю тему цілий. Вибачте, на жаль, закінчується наш ефірний час. Я дякую вам за розмову. Це був Василь Фурман, член Ради Національного банку України.